Жнива на Тернопільщині на завершальній стадії. Цього року через сприятливу погоду сезон збирання врожаю розпочався на 2 тижні раніше. Проте були побоювання щодо минулорічних озимих посівів через недощову осінь 2011 року, кажуть господарники. Та все ж аграріям Тернопільщини, зокрема в Гусятинському районі, вдалося досягти непоганих результатів по збору врожаю. Завдяки якісній технології, якісній роботі агрономів ми вийшли на 5-6 тонн врожайності на круг. Ми рахуємо, що до цього року це дуже хороший показник. Цьогоріч, попри невтішні прогнози аграріїв щодо рівня врожайності, Тернопільщина показує дуже хороші результати по збору зернових культур і займає одне з передових місць в Україні, зазначив Владислав Луговський.